открываешь дверь, оно шелестит. Оно прямо шелестит. Думаешь, что такое? А потом пришли, ага, привыкли, шелестело. Ну, а что такое шелестело? Оно порвалося. Воздух идет, тут зима. Аби встигнути до морозів засклити всі вікна у під'їздах, за цією адресою фахівці працюють з самого ранку вже кілька днів поспіль. Раніше вікна тимчасово закрили щільною плівкою, а тепер в рами вставляють скло. Працівники кажуть, цей матеріал нині нелегко знайти. Тому в раму, де має бути подвійне скло, вставляють одне, аби якомога більше вікон засклити. Ну, а зараз у нас от основне закінчить, то що люди мерзнуть. Очень у нас все, ну, по всему городу дома, мы не успеваем. Кому нравится, кому вот поставьте мне два стекла. Ну, я не могу вам физически просто, ну, даже, ну, просто их нет. Хотя бы по одному, чтобы сквозняка не было. Мы же тоже хотим сделать, чтобы оно получше было. Не то, что там разбито или вообще клеенкой забито. Дякуємо хлопцям, что вони роблять, что вони сохраняють нам тепло. Керуючі компанії кажуть, в результаті ворожих атак за весь час постраждали понад 70 будинків, якими опікується компанія. Потрощені не лише вікна, а й покрівлі. Фахівці завершують скління на даній адресі. Роботи ці виконуються за рахунок накопичених на будинку коштів. Крім скління для ліквідації наслідків ворожих ударів, фахівці виконують ремонти покрівель, бо шиферні покрівлі можуть бути посічені уламками. Так само і рубероїд страждає. Водостічні системи, компенсатори та інші конструктивні елементи часто потребують ремонтних робіт. Зазвичай такі роботи виконуються за накопичені на будинку кошти, як і будь-які інші ремонтні роботи. Завдяки сплаті мешканців за послугу управління виконуються поточні роботи і є можливість планувати необхідні ремонти. Роботи зі скління вікон на Зестафонській, 3, працівники керуючої компанії розпочали кілька днів тому і вже завершили. На черзі – інші будинки, що також постраждали від російських ракет. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал МТМ.